Під кригу провалилося авто з людьми. Усе почалося з того, що двоє чоловіків після гулянки вирішили поекстремалити. Виїхали на легковику на лід місцевого ставка. Крига виявилася надто тонкою, щоб витримати вагу машини. Форд Ескорт провалився під кригу разом із двома чоловіками. 31-річний пасажир встиг врятуватися. Він зараз у шоковому стані в лікарні. А от 47-річний водій пішов на дно разом із машиною. Рятувальники весь день працювали на місці події. Коли таки витягли авто, загиблого чоловіка в ній не виявилося, тож надзвичайники продовжують пошуки тіла. Один з потерпілих вибрався, про що і повідомив лікувальний заклад та службу порятунку. Інший потерпілий разом з автомобілем пішов на дно під лід. Для залучення проведення рятувальних робіт було направлено рятувально-водолазне відділення аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління ДСНС Тернопільської області.